її близько 200 творів. Мені здається, що головний меседж виставки – це розказати про те, що війна триває, що вона не закінчилась і що вона прийде до Європи, якщо ми її не зупинимо. Я думаю, що дуже важливо говорити про війну не тільки в новинах і не тільки завдяки якимось економічним форумам або політичним подіям, тому що мистецтво – це форма, яка дозволяє інтерпретацію, яка понукає до того, щоб думати, а критичне мислення дуже важливо. Мистецтво дуже важливе, бо воно комунікує з кожним глядачем персонально, воно залучає кожного до діалогу, де людина, яка відвідує виставку, може прочитати історію художника, подивитись його або її твір і зробити для себе якісь висновки.